нема гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку взагалі я сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри, я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх